Котлоторбійний цех. Тут знаходяться 4 котла. В них нагрівається вода та утворюється пар температурою 400 градусів за Цельсієм, який потім генерується в електроенергію. Машиніст котлів Сергій Слободян працює на підприємстві 16 років. Контролює роботу котлів. Просто подобається ця робота. Тихо, спокійно. Подобається управляти таким оборудованням. Тут не тільки то, що умственно думаєш, тут і фізична робота є, і всі види роботи, як кажуть, виконує. Тобто немає такого, щоб сидів на одному місці. Приходиться і побігати. 31-річний Олексій Юшагін працює електромонтером 10 років. Розповів, чому обрав цю професію. Лично мені моя робота подобається тим, що все время ищеш щось нове. Особисто мені моя робота подобається тим, що весь час шукаєш щось нове. Нове обладнання приходить, тобі цікаво в ньому розбиратися, нові принципи, нова техніка. Це все дуже мені цікаво. Я електрик за фахом, у мене вища освіта, і тому мені цікаво з цим всім розбиратися. Цікаво допомагати забезпечувати електроенергією і теплом наше місто. Мені цікаво з цим всім розбиратися, цікаво допомагати забезпечувати електроенергією і теплом наш город. Головний щит керування. Працівники називають його серцем підприємства. Тут знаходиться пульт управління трьома генераторами. Начальник зміни станції, 51-річний Сергій Іщик, контролює їхню роботу. Знаходимося на головному щиті управління. Функції щита управління – це управління генераторами, управління фідерами, живлення. У місті деякі об'єкти від нас беруть напругу, і ми даємо їм напругу. Особливості? Ніяких особливостей немає. Треба просто робити свою роботу, та й все, і намагатися робити її від душі. У 2017 році на підприємстві створили музей історії та сьогодення Миколаївської теплоелектроцентралі. В музеї представлені фотокартки, оперативні журнали, архівні документи. Миколаївська ТЕЦ – одна з найстаріших в Україні. Голова правкому Тамара Уминська розповіла, як у 1902 році розпочиналася робота підприємства. Було 3 котла, і станція стала давати електроенергію. Було 3 котла, і станція почала давати електроенергію. Працювало на ній 29 людей на початку. Навіть якийсь селянин керував станцією. Потім станція стала розвиватися, тому що росло місто, росли верфі. Потрібна була енергія освітлювати вулиці та будинки. І пішло. Вона об'єдналася, і до 1960 року це був енергокомбінат. З 1960 року це стала Миколаївська теплоелектроцентраль. 60-го року це стала Миколаївська ТЕЦ. Зараз тут працюють 467 людей. Є 8 цехів. Підприємство забезпечує теплом 39 тисяч споживачів. Генеральний директор Миколаївської теплоелектроцентралі Юрій Кишко розповів, як на підприємстві вітатимуть енергетиків. Обов'язково ми маємо грамоти і Міністерства енергетики, і грамоти від міського голови, і від обласної адміністрації, і від УКРТЕЦ асоціації. І сьогодні будемо вітати наших працівників, дякувати їм за роботу, дякувати їм за те, як вони відносяться до своєї роботи, і бажати їм і надалі так само відноситися дуже добре до своїх професійних обов'язків. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.